Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. У нинішню неділю Господь покликає нас увидіти силу нашої віри. Бог дарує нам увидіти, чоловік хрещений во ім'я Ісуса Христа, войшовши у церкву Христову, ставши живою кліткою на організмі церкви Христової, стає членом церкви тут на землі, церкви торжествуючої ще, не торжествуючої, а воюючої із гріхами. А після того, як Бог покличе нас у небесну церкву, то вже буде славна, торжествуюча церква. Но тут на землі Бог іспитує нас. Кожний чоловік уже знімає много раз путів іспитання. Бог хоче, щоб ми сьогодні увиділи красні образці служення Богу, або увидіти ошибки, ті помилки, котрі люди робили і пострадали. Виявляється, нам Бог дарує нині образ апостола Петра, того самого славного, великого, святого, а він, оказується, тільки много робив помилок. Ето він підходив до Ісуса, казав: Господи, най з тобою так не буде, де тя розсоп'януть та возьмуть тя та вб'ють тя. Другий раз заявляв, що хоч би го всі Ісуса предали, я, Петро, нігда не предам тя. А прийшов час перший, продав, не розрахувавши свої сили. Указує Господь, що і в кожному чоловікові жиє отот вірус гріха. Або, як кажуть медики, у кожному чоловікові лежить у сні туберкульозна палочка, чекать свій час. Лем чоловік почне жити, хоч як, пити, курити, переохлаждатися. Отот вірус, палочка туберкульозна, бистро розростається, розмножається і добиває здоров'я чоловіка. Нині ще один варіант, аби ми розуміли, як нам важно в цьому світі жити з вірою в Бога. І Бог указує нам на случаю провала апостола Павла. Да, провала. Не раз це провалив. Но нині ідуть апостоли, ночі пливуть через море і увиділи Ісуса, ходячого поверх води, як по тверди. Апостол Петро сказав: Господи, якщо то ти, то й мені дозволь так піти. Ісус сказав: іди, бо все возможно віруючому. І вийшов Петро із лодки, з корабля, і пішов по воді, як по твердому, радується, що Бог одарив його таким даром. Но задув противний вітер, і Петро засумнівався, що то реально ли то, а може якийсь призрак, або якийсь гіпноз. І в той момент, в півсекунди, провалився Петро у воду і почав утопати. І воскрикнув: Господи, спасай мене. Ісус підходить до нього, дає йому руку, піднімає вон із води, знову кладе його на твердь і дає йому замічання, котроє відноситься до всіх нас. Маловіре, ну чому ти засумнівався? Ну у тебе було все добре, ти твердо стояв. Засумнівався, провалився. Студент, котрий здає екзамени, не здав екзамен, кажуть: провалився. Многі кандидати виставляють свої кандидатури на високі пости, кажуть: не прийняли його, провалився. Оскільки людей у цьому світі, понадіявшись на себе, на кума, на свата, на брата, на знакомство, на взятку, провалилися. О, кілько людей в цьому світі, багачів,
олігархів, міністрів, губернаторів понадіялися на себе, на свою хитрость, провалилися. О кілька ізбранників народа, котрі з себе ставили якихось великих патріотів, провалилися. Чому? Вони не були Божі діти, вони не мали віри, вони понадіялися на свою хитрость, а їй оказалося недостатньо, щоб твердо стояти в цьому світі, на морю всього світа. Наш народ, котрий дістав віру вище 1000 років назад із Востока православну, завжди це помнив. Доки народ, доки нація твердо вірить у Бога, стоїть твердо на ногах, які би не приходили на їх землі визволителі або якісь другі добраки, котрі приходили лише для того, щоб ту все взяти, вирізати, забрати. У всі времена Бог помагав нашим людям твердо стояти, своє защитити, ворогів одогнати, по мірі можливості своє спасати. В тому ділі помагає віра во Христа. О, якщо б не були люди в Закарпатті, ми, древній народ, русини, не були б ми віруючі, давно б і хащу нашу зрізали всю, і нас би на кусочки склали і відправили. Но віра в Бога робить чудо. Ми оказалися сильніші від усіх тих, хто сюди приходив. Це з мечами, це з танками. Бо вони мали мечі і танки, а ми мали крест Господній, віру у Бога. І хоча тепер пішов такий час, що люди наші винуждені йти на заробітки, ідуть на чужу землю і там у тяжких муках, без особливого захисту, без довжної зарплати, трудяться не по 8 годин, а намного більше. Однако і там Бог благословив, щоб наші люди свою місію виконували. У Європі, лише з нашого древнього Карпатського краю вийшло коло 600 тисяч людей. А ведь це християни в основному православні. То пішли, вони наповнили не тільки Чехію, Італію, Іспанію, Германію, але ще й далі дійшли, а де пішли, тамся молять, а служать Богу. А ми ту в храмі кожну літургію просимо, Господи, не спасли благословені і нам, кого остався вдома, кого не має сили і способності далеко йти, бо когось мусить остатися вдома. Молимося за тих, хто там, далеко, на чужині. Трудно, у трудах трудиться, Господи, поможи їм видержати оті всі іспитання і щасливо вернутися на рідну землю. Іменно так ми молимося, бо розуміємо, що сила, котра їх буде держати там, на чужині, віра у Бога. Господи, благослови наших людей, щоб вони помнили і слова апостола Павла, котрий нині у своєму апостолі Коринфянам пише: «Братія, ми єсме Божі поспішники, Божоє стяжання, Божоє здання, будова. По благодаті Божої я, архітектор, основання положив. І не мож другого основання положити, крім того, котре є Ісус Христос в основанні. А ви кожний християнин єсте храм Божий, і Дух Божий жиє у вас. І хто розстелить, розрушить цей храм, душу, гріхами і беззаконнями, того розстелить і покарає Бог». Що ж апостол Павел нині просить наших людей? Виявляється, ми собі не принадлежимо. Ми куплені дорогою ціною кров'ю Ісуса Христа. І Бог покликає нас, щоб тепер ми сокотили то здання, котре нам дано. Подобно тому, як дом маємо, і кожен чоловік у зданні має протипожарні умови. Що треба зробити, щоб дом не згорів? Но точно так
Ми думаємо, що треба зробити, щоб наш дом душі не згорів гріхами, беззаконнями, бо гріх, подобно пламени, палить на путі своєму. Все превращається для людей як ужасніший наркотик. Гріх – це наркотик, блуд – наркотик. Все це тягне чоловіка магнітом, і чоловік згорає. Згорає, бо ніколи не надіявся на Бога, а понадіявся на себе. От чому у преддверії великого праздника Преображення Господнього, в котрому Господь відкрив апостолам своє божественне єстество, як Бог, причому не всім, а трьом настоящим вірним, щоб тим покликати усіх нас до преображення, бо ми у лиці Адама зломили себе, згубили себе. В лиці Ісуса Христа маємо можливість вернутися в норму, преобразитися від грішного чоловіка до святого і тільки святим, оновленим во Христі, вернутися в своє Отечество. Яка різниця між православними християнами цього світа і людьми других вір? Православні християни мають точний адрес Небесного Царства. Ми знаємо, звідки виставили Адама і Єву. Наші предки, наші русини завжди пам'ятали, що би ми не мали, бо треба мати і хижу, і обистя мати, і землю. Но треба завжди пам'ятати в голові, це вшитко лишимо, а йдемо думів у Царство Божє. Головніше є наше домівство, наша небесна Отчизна. Наш національний будитель Олександр Духнович усе казав. Чомуся люди так прилипають до землі? Чомуся деколи не думають про небесне? Чому не думають за хліб жизни? Чому не думають, що треба, крім простого хліба, їсти ще хліб душі? І назвав молитвослов хліб душі. Як красно, в мірі аналога не є, щоб так, як Духнович, назвати молитвослов. Олександр Духнович указав, що кіт чоловік ся молить, та він приймає для душі свої хліб душі. Це він казав, що в цьому мірі мною люди ганьблять віри в Бога. Ми теж пережили такі часи, коли безбожники були при власті, і безбожіє считалося як научний атеїзм передовоє, а віра в Бога відсталоє, а виявилося наоборот. Научний атеїзм оказався вищою в степені дикостю, відсталостю, ніяким наукою не прикритив. Наоборот, віра в Бога наших людей оказалася на такій висоті, що нині всі люди, котрі колись подали безбожію, повірили безбожникам, нині ганьбляться вспоминати, що вони робили, як вони творили, як вони крести ламали. Прийшли часи, нині, може, уже не такі погані часи, но далекі від совершенства. Бо й нині люди зі мною ганьблять церкви, а ще й по телевізору покритикували віру православну, і чоловік і так слабий по вірі, да чого і збили з толку, та куди піде? Буде на вулиці тинятися, не знає, що робити. Олександр Духнович казав, тот, хто ганьбить віри в Бога, далі йде, ганьбиться свої жони, свої родини, ганьбиться свого народу, імені свого народу. Тому що потрата віри в Бога розрушає все в чоловіка до основання. І про то каже нині апостол Павел, що ми маємо во Христі не просто зовнішній вид, якийсь сліпок природи, якась фігура глиняна чоловік. Ми єсме храм Духа Святого. Дух Божий живе в нас. І наша задача – не зруйнуватися із дому, не спалитися із дому, а наоборот украсити його добрими ділами, трудами во спасіння душ наших. Світ каверзний, світ обманчивий. Давно людей обманювали один-двох, нині такий став
час, що технологіями і всьогосвітніми інформаційними каналами, ми вже з вами говорили, може, десятки мільйонів людей лишити розсудка. Просто люди не знають, що робити. А з тими рекламами чоловік іде в магазин, і то, що йому нігде не треба, і нігде його не любив, купить під влиянням тої програми, що бачив по телевізору. От чому лишню інформацію наші люди не пускали. Наші предки таки були розумні, що клеветників не слухали. Так і вчила мати дітей. Діточки, коли чуєте щось недобре, якщо говорять про людей, не ставайте слухати, ідіть собі домів. Нас учили, що в цьому мірі все записується Богом у житті, що ми робимо. І якщо нині, видя фавор завтрашній, і що Бог кличе нас до преображення, так молім Бога, Господи, і нас нині, замучених тими телевізійними програмами, інформаційними ударами, такими ударами, що многі люди на повал падуть на землю. Господи, поможи нам, хто вдержався, найдольше стоїть, хто впав, поможи йому піднятися. Кого надурили, аби тепер більше не дався більше надурити. Наші предки були розумні. І в часи Австро-Венгрії відстояли православ'я. І в часи безбожного Совєтського Союзу теж відстояли православ'я. Ми все споминаємо і кажемо, і вимагаємо, рекомендуємо, точніше нашим сестрам, носити білі платочки, бо це символ чистоти і святості і сили віри в Бога, бо державний атеїзм побідили білі платочки, жіночі покрови на голові, їхні молитви і подвиг служення Богу. І нині цей подвиг продовжується. Господи, молитвами Божої Матері, покрий наш народ. У центрі Європи живущий, кругом нас не так много православних, зачастую. Вся Європа вже дійшла від православ'я. Но ми пам'ятаємо завіти наших предків. Ми пам'ятаємо завіти, що держатися віри православної, юліанського, старого, так називаємого для нас, русинів, вічно молодого календаря. Бо так поступаючи, і тут на землі присокотиме то, що наші предки присокотили, а в вічності разом із святими, із святими нашими преподобним Мойсеєм Угрином, Георгієм, Єфремом, і з нашим святим Іовом Олексієм Карпаторуським, і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божие, преобразившись тут на землі по образу Христа і прийнявши від Нього потім награду у вічності. Амінь.